Добрий день! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури, який проведу я, Надія Ковальчук. Поговоримо про важливе. Сім'я, яке затишне слово, як гріє душу. Воно нагадує ніжний голос мами та дбайливу суворість батька. Воно є святинею людського роду, криницею благородних почуттів, любові, кохання, підтримки. Сім'я – це батько, мама, дитина, батьки – і діти. Здається, найдорожчі люди. Та перегляньмо відео. Знайома ситуація. Як часто, на жаль, ми не розуміємо один одного, спілкуємося майже різними мовами. Що розділяє батьків і дітей? Вік, погляди на життя. А як потрібно жити так, щоб життя стало кращим? Чи взагалі можливо подолання відстані між батьками і дітьми? Це складне питання порушує на сторінках свого оповідання «Останній дюйм» і англійський письменник Джеймс Олдрідж, із знайомства з яким я пропоную розпочати нашу розмову. Адже тема уроку – батьки і діти. Чи можливо взаєморозуміння? А епіграфом до нашої розмови я пропоную взяти слова самого автора. На це варто витрачати час. Спробуємо з вами після уроку вивести рецепт досягнення порозуміння у сім'ї. З'ясувати, якими ж мають бути стосунки батька і сина. Обговорити можливі способи їх зближення. Розвиваємо у собі толерантність, повагу до батьків та відповідальність у родинних стосунках. Отже, Джеймс Олдрідж – це англійський письменник, який народився 1918 року в Австралії. Батько Джеймса був журналістом, редактором газети, тому зовсім не дивно, що син вирішив продовжити справу батька. У 1938 році 20-річний Джеймс переїжджає до Англії і вступає до англійського університету, після успішного закінчення якого працює в редакції газети. Він поринув у політичне життя і брав участь навіть у громадянській війні в Іспанії. Він захоплювався героїзмом і стійкістю захисників –
а під час радянсько-фінської війни перебував у Фінляндії як військовий кореспондент. З початком Другої світової війни Олдріч був на різних її фронтах – у Греції, Єгипті, Норвегії, Радянському Союзі. А у повоєнні роки він багато подорожував. Особисті враження від побаченого і почутого лягли в основу творів письменника. Творчий доробок Джеймса Олдріджа надзвичайно різноманітний за тематикою і жанрами. Стосовно тематики, сам автор говорив: «У моїх книжках головна тема завжди одна й та сама – вибір. Вибір шляху, вибір дії, вибір світогляду». Твори Джеймса Олдріджа перекладено 40 мовами світу, а творча діяльність письменника відзначена високими міжнародними нагородами за боротьбу за мир, за журналістську працю, за твори для дітей. До речі, письменник побував в Україні, в Києві, зустрічався із читачами і давав навіть інтерв'ю, одне з яких було надруковано під назвою «І в мені частка України». Він писав: «Україна нагадує мені країну мого дитинства – Австралію. На мою думку, будь-який український хлопчик може пізнати себе в героях моїх дитячих оповідань». Джеймс Олдріч переніс на сторінки творів власні захоплення авіацією та підводним плаванням. Саме тому, мабуть, твори майстра справляють враження достовірної історії, а герої – люди нелегкої долі, сильного характеру, завжди борються і перемагають. Таким переконливим є оповідання «Останній дюйм» – один із шедеврів Джеймса Олдріджа. У ньому письменник вирішує важливу проблему взаємостосунків батьків та дітей. А якою ж була історія створення цього оповідання? Наприкінці 1950-х років Джеймс Олдрідж із родиною відпочивав на Чорноморському узбережжі Кавказу. Разом із синами-підлітками він багато часу проводив біля моря, займаючись улюбленою справою – зйомкою та полюванням. І от враження від Чорного моря, спогади про Червоне море, зокрема про Акулячу бухту, в якій він так само, як і його герой Бен, полюбляв знімати акул, і знайшли відтворення в оповіданні «Останній дюйм». Про що ж це твір? Пропоную для ознайомлення переглянути буктрейлер. Кожна сім'я – це окрема книга життя, яка пишуть спочатку батько, мати, а потім продовжують їх діти. Людина сильна тільки тоді, коли вона не самотня, коли вона відчуває турботу, підтримку, коли в неї є сім'я. Бо сім'я – це наша опора, це той причал, до якого ми звертаємося тоді, коли почуваємося незахищено. Це те місце, де знаходимо спокій і затишок. Пропоную разом прочитати книгу сімейного життя родини Бена Аміго. І розпочнімо зі знайомства із героями. Отже, Бен – батько, 43 років. Він льотчик високого класу з 20-річним стажем.
Бен займався зйомкою фільму про акул, тому що роботу із професії знайти було складно, адже вік льотчика занадто критичний. Часу на сім'ю та сина у нього не вистачає. Бен розлучений, дружина поїхала до Англії, залишивши його разом із дитиною. До сина він ставиться вимогливо, він з ним занадто різкий та суворий. Син Деві, 10 років. Проживає разом з батьком, адже мати покинула родину і виїхала на батьківщину до Англії. Хлопчик розумний та спостережливий, але його проблемами ніхто не переймається. Він переживає болісно розлучення батьків та почувається незатишно і самотньо. Джоанна, мама, ненавиділа канадське поселення, де вони мешкали, тужила за рідною Новою Англією, її охопила апатія, яка дедалі зростала. Зрештою, вона повернулася додому до Англії. Хоча й живе так, як хотілося, навряд чи вона є щасливою, адже життям сина зовсім не цікавиться. Тож, чи можна назвати цю сім'ю справжньою? Чи це взагалі сім'я? Напевно, ні, бо в ній немає справжніх родинних цінностей, бо кожен із членів цієї родини почувається самотньо. А спробуємо охарактеризувати стосунки батька і сина. І почнімо з того, якими вони мають бути. Як на мене, це стосунки, в яких панує любов, підтримка, турбота один про одного, довіра, допомога, де разом відпочивають, де спілкуються, де врешті-решт люблять один одного. А якими вони є у Бена та Деві? На жаль, між ними напруга. Герої не знаходять спільної мови. Вони не проводять разом час. Між ними ціла прірва. Чому саме так? Можливо, через розлучення батьків, через відсутність спільних інтересів, через постійну зайнятість роботою і недостатньо спілкування? Буває, що ми поспішаємо робити висновки про людину, оцінюємо її на підставі лише перших поглядів і вражень. І дуже часто помиляємося. Поміркуємо, чи дійсно Бен черствий і байдужий до сина, а Деві всього лише кмітливий, але боязкий хлопчик. Не поспішаємо. Подивімося, як у складному випробовуванні долі в екстремальній ситуації розкриваються їхні характери. Можливо, ці герої не такі, якими здаються на перший погляд. Адже ніколи не знаєш, на що ти здатний, поки не спробуєш. Отже, ключові події, що розкривають проблему взаємин між батьками і дітьми у творі. І розпочнімо із першого епізоду – політ Бена і Деві до Акулячої бухти. Подивімося, якими є наші герої і порівняємо їх. Що ми бачимо за сторінками книги? Бен заклопотаний, роздратований, він не хоче брати сина із собою в подорож і тепер турбується через те, що взяв. Він не знає, про що з ним говорити. І врешті-решт сердиться. А Деві? А Деві, як завжди, сумний, зніяковілий, сором'язливий, невпевнений. Він боїться батька, він навіть боїться про щось питати у рідної людини. Отже, біологічно рідні люди – байдужі один до одного. Між ними відчуження. Пропоную дати відповідь на проблемне питання. Чи потрібно було Бену брати Деві із собою у цю небезпечну подорож? Поміркуйте і займіть позицію. Зважте свої «за» і «проти», «так» і «ні». А я пропоную послухати мої. Отже, так, їм потрібно було летіти разом. Чому? Тому що таким чином вони мали змогу провести разом час. Тому що вони могли б нарешті поспілкуватися. Тому що не було з ким залишити Бену, Деві. Тому що все ж таки Бен хотів навчити сина своїй улюбленій справі. А крім того, знаючи вже цей твір, ми розуміємо, що Деві допоміг врятуватися батькові. І нарешті, незважаючи на складні ситуації, батько і син зблизилися. Проте є і свої «ні». Які ж? Звичайно, що батько наражав на небезпеку сина. Адже ніхто не знав, куди вони полетіли. Це була пустеля. Крім того, батько навіть не подбав, не взявши із собою води для сина.
А що ж відбувається далі? А далі Бен через свою необережність опиняється в небезпеці, адже акули атакували його. Через неймовірну силу волі він вибирається на берег і розуміє, що потрібно рятувати не стільки своє життя, скільки життя власної дитини. Що він робить? Він пересилює біль, він дбає про сина, він готує його до самостійного польоту. Він підбадьорює і шукає шляхи до серця Деві. А Деві? А Деві – десятирічний хлопець, який розгублений, який відчуває страх і розпач, мужність і проявляє, піклується про свого батька. Вперше, можливо, у житті Бен уважно подивився на сина і пригадав, що давно вже як слід не бачив його. Що ж він такого побачив? Він, здається, хлопець розвинутий. Цей хлопець зі спокійним обличчям був чимось схожий на нього самого. За дитячими рисами приховувався, можливо, твердий і навіть невгамовний характер. Бен змінює тон своєї розмови із сином, із наказового до більш м'якого. І це перший етап зближення батька і сина. Але найголовніше попереду – долетіти. І це зможе зробити лише Деві. Бен, втрачаючи свідомість, приходячи до тями, намагається хоч якось допомогти своєму синові. Він стає терплячим, він тепліше душею, він хвилюється за Деві і морально підтримує його. А син, такий боязкий на початку, проявляє силу волі, уважність, старанність, хоробрість, рішучість і, звичайно ж, відповідальність. Бен знав, що наближається останній дюйм, і все в руках хлопчика. Деві виконує справу надлюдської складності. Отже, Деві все-таки запам'ятав, що треба вирівняти літак, держати потрібні оберти мотора і швидкість. Він це запам'ятав. Славний хлопчина. Він долетить, він впорається. Бен бачив різко окреслений профіль Деві і був у ньому впевнений. Прослідкуємо, як змінили ставлення батька і сина до і після екстремальної ситуації. Подивімося на Бена. На початку подорожі він був роздратованим, заклопотаним, не піклувався про дитину. Натомість зараз він обережний, мужній, терплячий, турботливий і бореться за життя не стільки своє, а свого сина. Деві, отой хлопчинка, сором'язливий, несміливий, замкнений у собі, стає впевненим, цілеспрямованим, рішучим, хоробрим і тямущим. Він рятує батька. Отже, вони потрібні один одному. Поміркуємо, а що втратив Бен у цій подорожі? Можемо назвати. Звичайно, це знімки акул, це камера, це робота, врешті-решт, це рука. Але натомість він отримав набагато більше. Все те, чого не можна купити за гроші. Він в першу чергу отримав свого сина, його довіру та підтримку, а також подаровано знову сином життя. Перейдемо до останнього ключового моменту. Лікарня. Подолання останнього дюйма у взаємовідносинах між батьком і сином. Так, нібито все позаду, найстрашніше. Але ж Бен відчуває радість, гордість за сина, розуміння, любов та повагу. Деві хвилюється за здоров'я свого батька. Він стає дорослішим, можливо, на ціле життя. Він відчуває гордість, радість та надію. Бен знайде шлях до серця Деві. А Деві переконався, що батько його любить. Здавалося б, таких простих речей, як любові, підтримки, розуміння, взаємоповаги, так не вистачало у цій родині. Йому, Бену, потрібно буде ціле життя. Ціле життя, яке подарував йому хлопець. Але дивлячись у ці світлі очі, на трохи випнуті вперед зуби, на це обличчя, таке незвичайне для американця, Бен вирішив, що заради нього віддасть усе. На це варто витрачати час. Він уже добереться до самого серця хлопчини. Рано чи пізно він обов'язково добереться. Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи. Але бути майстром своєї справи – обов'язок льотчика, а Бен
вже був колись зовсім непоганим льотчиком. В екстремальних умовах батько і син змогли зробити найголовніший вчинок у своєму житті. Вчинок, який допоміг їм врятуватися, повірити, знайти один одного. Хоча це було зробити дуже непросто. Необхідність боротися до кінця, до останнього дюйма, який розділяє близьких людей, це і є провідна думка твору. А тепер настав час з'ясувати, чи є назва символічною. І якщо так, то у чому ж символізм назви цього оповідання? Останній дюйм, насправді, це не лише міра довжини, яка дуже важлива при посадці літака, але і відстань, яка відділяє батька і сина, відстань їхнього непорозуміння. Ціною величезних зусиль, непоправних втрат цю відстань нашим героям пощастило подолати. Сподіваємося, що цим шляхом вони будуть іти і далі, у подальшому житті. Це і є авторське вирішення проблеми батьків і дітей в оповіданні Джеймса Олдріджа «Останній дюйм». Це оповідання – це ще один яскравий приклад віри в можливості людини, в її здатність протистояти будь-яким життєвим негараздам і труднощам. Але тоді, коли є поруч людина, яка зуміє підтримати, яка зуміє допомогти. Автор пише у кінці твору: «Усе склалося якнайкраще, але багато залежало від зустрічі із хлопцем. Тут або все почнеться, або остаточно урветься, і, можливо, назавжди». Автор залишає відкритим фінал твору. Проте ми точно знаємо, що ця книга сімейного життя буде мати свій хеппі-енд. І на сам кінець обіцяний рецепт гарних взаємостосунків батьків і дітей. По-перше, це знаходити порозуміння у будь-якій ситуації. Це бути уважними, толерантними один до одного. Ніколи не впадати у відчай. Ніколи не втрачати бажання жити, тому що життя – це найголовніший скарб кожної людини. Прагнути збагнути проблеми близьких людей, допомогти їм. І, звичайно, повірити в себе. Кожен із вас може додати необхідних, на вашу думку, інгредієнтів. І я сподіваюся, що цей рецепт ви обов'язково приготуєте разом із своїми батьками, і він стане коронною стравою у вашій сім'ї. У сьогоднішньому складному житті ваші батьки мають дуже багато проблем. Вони заклопотані, вони іноді не звертають на вас увагу. Можливо, вам не вистачає їхньої і любові, але пам'ятайте про те, що і ви можете зробити першим крок назустріч. Порозумітися із найближчими людьми, запропонувати їм спільну справу. Бажаю, щоб ваші родини були наповнені затишком, любов'ю, благополуччям, злагодою. Щоб ви завжди могли подолати ось той останній дюйм, чи то у якій справі, чи то у стосунках з друзями, чи, звичайно ж, у родині. Будьте завжди впевнені і не забувайте, що потрібно поступатися один одному, не шкодувати своєї любові. Оберігайте власні сім'ї. Зрештою, тільки на це і варто витрачати час. Адже батьки і діти і батьки – нерозділиме і одвічне коло. Ми засіваємо житейське поле і не на день майбутній, на віки. Оповідання Джеймса Олдріджа нагадує нам про те, що родинні стосунки дуже важливі. Пам'ятайте про це. До побачення. Уроки на телеканалі «Київ» – це не тільки пізнавально і корисно, а ще й легко та цікаво. Хочеш більше? Всі наші уроки на нашому YouTube-каналі. Переходь за посиланням або QR-кодом, що бачиш на екрані. І навчайся з телеканалом «Київ» з задоволенням.